Вітаю в ефірі новини Львівщини від команди телеканалу «Правда тут». У студії для вас працює Анастасія Литвин. Далі у випуску дізнаєтеся про таке. Де безпечніше та вигідніше купувати продукти – на стихійному ринку чи в супермаркеті? Чим маніпулюватимуть депутати в гонитві за президентське крісло 2019 року? Та за якими критеріями обиратимуть головного перевізника Львова? У Львові затримали п'яного водія на вулиці Варшавській. Чоловік спричинив ДТП та намагався втекти з місця події. Проте небайдужі мешканці викликали поліцію та зупинили його. Кермувальник був на підпитку, але проходити тести на сп'яніння відмовився. На нього склали адміністративні протоколи. Наразі водію загрожує чималий штраф. Спершу деревина, тепер каміння. На західному обході Львова екіпаж патрульних зупинив вантажівку за порушення правил дорожнього руху. У кузові автомобіля лежав бутовий камінь, великі шматки гірської породи неправильної форми. Необхідних документів на перевезення такого вантажу водія не було, тому інспектори викликали слідчо-оперативну групу Пустомитівського відділу поліції. Водночас на автодорозі Київ-Чоп патрульні зупинили ще одну вантажну машину і також за недотримання ПДР. Цей керманич не зміг пояснити походження свого каміння. На місце події викликали слідчо-оперативну групу з Колівського відділу поліції, які з'ясовуватимуть походження вантажу та подальшу долю водія. Покупка кота у мішку. Нині полиці магазинів переповнені продуктами з хімічними харчовими домішками. Тут вам запропонують замість звичайного цукру різні барвники – емульгатори, стабілізатори та підсолоджувачі. Та аби оберегти себе від таких збагачених продуктів та водночас зекономити зайву копійчину, львів'яни ризикують і купують домашнє молоко з рук бабусь на стихійних ринках. У котрих замість документів своє мірило якості товару. Наші журналісти вирушили на ревізію такими точками і з'ясували, чим відрізняються якість та ціна стихійної покупки від магазинної. Щоранку стихійні ринки заполоняють тротуари. Дорогою на роботу львів'яни змушені переступати через молоко, сир, сметану та інші продукти. Навіть літня спека не впливає на кількість продавців кисломолочних товарів на стихійних ринках. Однак вживання такої продукції загрожує здоров'ю. А перевірити її якість і свіжість можна хіба що на око та за запахом. Тому що на стихійних ринках ніхто не знає, чи перевіряли на наявність інфекцій молоко, яке продають. А там, думаєте, перевіряють? А думаю, що ні. Або так, знаєте, тільки зверху. Тобто львів'яни купують, можна сказати, кота в мішку? Не знаю, чи кота в мішку. То треба подумати добре. Бо нема в нас системи тої, щоб працювала так, як треба. Усі продавці одноголосно запевняють, молоко свіже, сьогодні привезли. І з коровою усе добре, бо у всіх вдома є кум, чи брат, чи сват, ветеринар. Мене не хворіє корова. А як ви доведетеся? Є якась експертиза, якісь документи? Бо все приходить той. Однак львів'яни пояснюють, закривають очі на такі умови, бо хочуть зекономити. Купляємо, а що зробимо, аби було трошки дешевше. Поруч з горе-торговцями стоїть і муніципальна варта. Вони мали б боротися зі стихійною торгівлею, однак тут діє правило «моя хата з краю». Поділено, це їхня територія, вони охорона базару відповідає за свою район. По той бік барикад на продуктовому базарі продає молоко Іван Стронський. Чоловік має уже чималий досвід у цій справі, відтак запевняє. Купувати товар, який зберігають в таких умовах, категорично заборонено. Каже, ціна усюди однакова, а якість різна. Вона не може продаватися, навіть зі сторони лабораторії вона не може продаватися, тому що пилюка, і це беруть дітям. Це продукт, який вживається, він не обробляється. Це має бути все зберігатися в нормальних умовах. Довідку потрібно, що якість корова здорова є, що якісне молоко, що корова не хворіє. І немає ніяких проблем в тому, щоб це працювати чи торгувати. Запам'ятайте, кожен совісний продавець зобов'язаний мати документ, який підтверджує якість продукції. Більшість стихійних торговців відмовляються продавати на базарі, бо там потрібно платити за місце. Тільки от як виявилося, плата там символічна, а у продавців з'являється відповідальність. Від 5 гривень на день, 5-7 гривень на день для сільської продукції, 15-17 гривень – це є там кури, це є молочна продукція. Я рахую, це дуже помірні і прийнятні ціни для всіх. Але при цьому ми не даємо яке-не-яке місце. Ми надаємо і послуги, ми прибираємо за цими людьми. І є державна лабораторія, ще раз повторюю, яка контролює їхнє походження.
У молоці можуть міститися бактерії, що викликають серйозні інфекційні захворювання. Часто мікроби можуть не впливати на здоров'я корови, але при цьому стати причиною хвороби у людини. Тож не купуйте молочні продукти на стихійних ринках. Не пийте сире молоко і зберігайте все тільки в холодильнику і відразу викидайте після закінчення терміну придатності. Юлія Янішевська, Мар'яна Трицько, Роман Бучко. Правда тут. І знову втік від суду до лікарні. У Львові не можуть покарати провокатора та хабарника Хомєва. Сьогодні мав відбутися суд над блогером та пропагандистом проросійських ідей, якого до того ж підозрюють у хабарництві. Будучи депутатом Лисиничівської міськради, Павло Хомєв вимагав понад 55 тисяч доларів місцевого за право ведення особистого селянського господарства на певній земельній ділянці. Після затримання здирника помістили до психіатричної лікарні. І сьогоднішній суд знову перенесли, оскільки чоловік знову втрапив на лікарняне ліжко. Сезон передвиборчих цяцянок. Президентські вибори не за горами, а політичний сезон набирає обертів. Пенсійна медична реформа, підвищення заробітної плати та збільшення робочих місць. Хтось обіцятиме успішно продовжити ці реформи, а дехто матиме своє бачення щодо розвитку країни. Що ж обіцятимуть та чим маніпулюватимуть депутати, дізнавалися мої колеги. Президентські вибори майже на носі. Відтак політики починають грати за своїми правилами. Заради першості не гребуватимуть жодними методами. Навіть передвиборчу кампанію почали завчасно. Згідно закону про вибори президента України, Верховна Рада має прийняти рішення про початок виборчої кампанії за 100 днів до виборів. Тобто це є кінець грудня місяця. Відповідно, сама виборча кампанія має починатися за 90 днів до виборів. У гонитві за президентським кріслом політики спекулюватимуть пенсіями, заробітними платнями, ціною на газ та навіть безпекою країни. Адже будь-які економічні коливання призведуть до соціальної напруги в суспільстві. Для когось це останній шанс. Хтось вже кілька разів пробував йти в президенти, не прийшов. Хтось взяв великі гроші своїх спонсорів і буде намагатися якомога з більшим результатом ці гроші відробити. Дехто взяв гроші не для того, щоб самому прийти в президента, а щоб намагатися якомога більше втопити конкурентів, навіть не власних, а когось там, хто визначений, ті, хто дали йому гроші. Розумієте? І тому методи, я думаю, що методи протистояння будуть дуже брудні. Освітня реформа та трансформація медицини. Хтось уже обіцяє удосконалити ці галузі, а дехто має намір вивести Україну на так званий новий рівень. Втім, як перші, так і другі до березня точно не збираються думати про економічне зростання країни, адже в першу чергу переймаються своїми рейтингами, зазначають політичні експерти. Політичні гравці намагаються зайняти найвигіднішу для себе нішу з тим, щоб в разі перемоги, скажімо, альтернативного кандидата, бути найближчими до нього. Появі нових облич, які б зазіхнулися на посаду головнокомандуючого країни, наразі нічого не передує. Цілком можливо, що з'являться ще якісь абсолютно нові обличчя, навіть ті, які не називалися до сьогодні, але я би все-таки сумнівався, що з тих нових облич хтось може реально конкурувати з політичними важковаговиками. Вибори 2019 цікаві й тим, що вони будуть все ж черговими і матимуть різноманітну палітру учасників. Певним чином президентські перемоги можуть стати визначальними для осінніх парламентських, вважають політологи. Відтак навіть найдрібніші політичні актори ближче до березня намагатимуться заявити про себе гучніше. На сьогоднішній день ще не можна зробити до кінця оцінку наголос, на яких буде робитися виборах, але я думаю, що цілий ряд політичних акторів можуть зробити наголос, що головними виборами будуть все-таки не президентські, а парламентські наступному році. Та в будь-якому разі, аби не потрапити на гачок популістів, експерти рекомендують людям припинити голосувати вухами чи шлунком. Натомість ретельніше вивчати програми політичних партій та звіряти попередні обіцянки з їхнім виконанням. Валерія Паненко, Мар'яна Труцько, Сергій Хорсон, Роман Бучко. Правда тут. Конкурсу перевізників таке бути. З року в рік львів'янам обіцяли обрати автотранспортні підприємства, які обслуговуватимуть маршрутні перевезення. Проте з різних причин конкурс відтягували, та цього разу його таке проведуть. Однак хто і за якими критеріями обиратиме, знають мої колеги. Довго чекали і врешті-решт дочекалися. На цю подію місто чатувало ще з січня, та через зміни до законодавства конкурс провести не могли. Та нині мерія таки оголосила довгоочікуваний конкурс перевізників на міські маршрути. Тут лише за новими правилами його учасниками можуть стати лише ті АТП, які дотримаються певних умов.
Оновлення рухомого складу до кінця 2019 року на 35%. Обов'язково для автобуси мають бути пересовані для осіб з інвалідністю. І починаючи з 2020 року на 50%. Це є така умова. Далі для подачі документів необхідно мати на пропозицію не менше одного автобуса на кожен маршрут вже пересовано для осіб з інвалідністю. Крім того, GPS-навігація також є обов'язково. Відтак перевізники можуть подавати документи на участь до 14 вересня, а вже 4 жовтня мають відкрити конверти. У нас 2 числа мало бути засідання, якщо все буде добре, протягом 10 днів мало би укласти вже постійні договори, тобто до середини жовтня. І на скільки часу ці договори? Згідно нової постанови на 5 років, з можливістю продовження ще на 5. Та поки оновленням рухомого складу може похизуватися лише одне автотранспортне підприємство міста – комунальне АТП-1. Решта перевізників досі не закупили нових автобусів, адже працювали за тимчасовими договорами і не мали жодних гарантій, доки ще протримуються на ринку перевезень. А от з підписанням довготермінових угод ситуація мала б змінитися. Після проведення конкурсу переможці, які здобудуть перемоги, будуть обслуговувати міські маршрути. Вони вже будуть знати, що найближчих 5 років вони будуть працювати на ринку перевезень, якщо вони будуть виконувати умови договору, що вони мають можливість без конкурсу продовжити на чергових 5 років свою роботу, якщо вони бездоганно будуть працювати. Тобто в них є 10-річний термін для того, щоб вкласти, інвестувати кошти в закупку нового транспорту. Проте витає сумнів, наскільки чесно та прозоро відбуватиметься конкурс. Адже чи не найбільше шансів на перемогу має комунальний перевізник. Якщо Львівська міська рада піде на зустріч приватним перевізникам і зробить прозорі, зрозумілі, відкриті правила гри однакові для всіх, так, тоді приватний перевізник має шанс. Коли міська рада далі буде намагатися в якомусь ручному режимі підкручувати, викручувати, одних ставити в одні умови, а іншим ставити інші умови, одним компенсувати витрати, іншим не компенсувати, тоді навряд чи перевізник схоче брати участь в цьому конкурсі. І ще більше підігріває сумнів те, як створили спеціальну комісію, яка обиратиме переможців. Публічно не було оголошено про створення цієї комісії. І 7 громадських організацій, які туди входять, є така вимога, що не менше як 50% мають бути вузькопрофільних, тобто громадських організацій, які займаються транспортом. Якщо ми подивимося на історію діяльності цих організацій, хіба одну з них можна помітити, що вона цікавиться і займається транспортом. Та прозорість конкурсу побачимо лише після оголошення результатів. Та кого б не обрали, містянам ж обіцяють покращення умов перевезень, більшу кількість транспорту та якісніше обслуговування. Оксана Павлишина, Григорій Сюськін, «Правда тут». Перший раз у перший клас у Львові пішла рекордна кількість школярів. Перше за останні 10 років кількість першачків перевалила за цифру в 9 тисяч. Торік за парту сіли майже 8,5 тисяч учнів, що на 700 менше, ніж нині. За статистикою, у Львові з кожним роком до школи вступають все більше дітей, що свідчить про приріст населення. Ніколи не зупиняється. І це не лише про амбіції, а й про існування людини в цілому. Щоденний рух та тисячі кроків роблять нас дужими. Коли ж лінь перемагає, ми надто довго засиджуємось у кріслах, самі собі коротимо вік. 9% населення світу щороку передчасно помирає через малорухливий спосіб існування. Тому, щоб вижили довше, колектив телеканалу «Правда» тут Львів запускає флешмоб. Хто день починає зарядки, у того здоров'я в порядку. Телеканал «Правда» тут Львів запускає флешмоб «Живи довше». Чому? Зараз пояснимо. Життя третини українців обривається через серцеві хвороби, а передують такій невтішній статистиці неправильне харчування та, власне, малорухливість. Статистика вражає, 9% світового населення помирає через пасивний спосіб життя. Коли людина мало рухається, то до клітин доходить менше вітамінів, менше кисню, менше поживних речовин. Відповідно, та клітина починає менш повноцінно працювати. І, відповідно, клітина, яка менш повноцінно працює, вона швидше відмирає. Як банально б не звучало, але рух – це життя. І щоб воно було довшим, а тіло залишалося у тонусі, щодня ми повинні виконувати добову норму дій. У того, хто це ігнорує, амплітуда дихальних рухів з віком зменшується, а імунітет за таких умов слабшає і важче бореться проти інфекцій. Тому спеціально для вас ми покажемо комплекс вправ, які зручно виконувати вдома. Ставили руку, відійшли назад, прийшли і обережно стали. До присідань слід переходити лише після того, як повністю розім'яли тіло. Звернути увагу на коліна, тому що з нами мати 90 градусів, не має приходити з
спина рівненька, тягнути поза. І присіли, встали, присіли, встали. Ну а для більш загартованих руханку можна ускладнити стрибком. Обов'язковий елемент зарядки – планка. Зауважимо, кисті рук мусять бути розташовані чітко під плечами. Завершуємо нашу фізкульт-хвилинку вправами на витривалість м'язів живота. Хвилини часу ми отримуємо вверху, і хвилини часу ми дотягнемося наверх. Виконувати кожну вправу необхідно щонайменше хвилину, і так по три підходи. Спорт потрібно сприймати так само, як ми спимо, як ми їмо, так само ми повинні займатися фізичними вправами. Адже тільки фізичні вправи допомагають нам тримати в тонусі все тіло і, відповідно, потім немає надлишкової ваги. Ось, тому приблизно до 30 хвилин – це є норма часу, який потрібно присвятити власне фізичним навантаженням. Якщо ж ви не дуже ліниві, пропонуємо інший варіант. На роботу ходіть лише пішки. Посиденьки з друзями заміняйте прогулянками. Ліфт також оминайте. І згадайте про існування сходів. У вас сидяча робота, що півгодини робіть перерву. Ми вирішили показати власним прикладом, що і так у доволі активну буденність додаємо ранкову зарядку. І вам теж радимо. Нашої ініціативи вже долучилося чимало відомих людей. У них справ теж вистачає, але подивіться, як наші зірки відпочивають фізично. Маємо флешмоб телеканалу «Правда тут». Живи довше. Спорт – це круто. Займайтесь ним кожен день. Різно звучить вічно, як тримаємо акцію «Живи довше від «Правда тут». Робимо наше життя спортивнішим і долучаємося до акції. Привіт усім! Мене звати Василь Марущак. Я з групи «Світ Кульбаби». Беру участь в флешмобі «Живе довше» від телеканалу «Правда тут». Для того, щоб бути енергійним на сцені, життєрадісним і здоровим, я займаюся спортом кожного дня. Виходжу на бігову доріжку, роблю фізичні вправи і правильно харчуюсь. Закликаю всіх вас цим займатися. Тож, цьомкаю всіх. Я, Юлік, підтримую флешмоб від телеканалу «Правда тут», і я за здоровий спосіб життя. Я підтримую флешмоб телеканалу «Правда тут». Жити довше. Давайте піклуватися разом про здоров'я та будемо спортивними. А тепер повертаємось до нашого флешмобу. Сподіваємось, ви зрозуміли, до чого це ми. Рух продовжує ваше життя, тож робіть щоранку зарядку. Знімайте це на відео та надсилайте нам. Переможця ми оберемо рандомно. На нього чекає приємний подарунок. А подарунок і справді приємний – відпочинок у палацово-парковому комплексі «Едем Резорт Медікал Спа». Похизуватися перед нами своєю фізичною вправністю ви можете до кінця вересня. Якщо ж ви засиділися, відкидайте усі справи і діліться з нами своєю рухункою під хештегом «Живи довше». Позначайте нашу сторінку у Фейсбуці і очікуйте на результати. Валерія Паненко, Олег Максимів, Сергій Хорсон, «Правда тут». Хитрий лис, лелеки, дві кози, пернаті голуби та рицарський кінь-орлик. І це ще не всі, хто потребує допомоги. Неподалік центру Львова в одному з парків нещодавно створили особливий звіринець. Там живуть тварини, котрі потерпали від людської жорстокості та безвідповідальності. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Однак це важливе правило засвоїли не всі. Через жорстоке ставлення та безвідповідальність величезна кількість диких тварин після дружби з людьми скаліченими залишаються на вулицях. Допомогти таким чотирилапим вирішили працівники парку знесіння. І от уже майже 2 місяці там функціонує особливий звіринець. Найхитріший з усіх жителів тут Фокс. Зараз він метушиться у власному просторому вольєрі. Втім, раніше... Ми його забрали з жахливих умов. Він жив в котячій переносці, в якій, здається, від початку його проживання ніколи не чистили. Він не бачив світла. Коли ми його запустили в оцей маленький тимчасовий вольєр, то він кидався від стінки до стінки від того, що він боявся світла.
Таких тварин, як фокс, тут багато. У кожного своя історія порятунку від жорстокості. Однак навіть тепер повернутися у дику природу більшість жителів звіренця не зможуть уже ніколи. Які тварини можна повернути в природу, ми їх повертаємо назад в природу. Ми не збираємося тримати все в клітках, щоб люди ходили і тикали пальцями. А які вже, на жаль, от лис він вже не може повернутися, він з маленького щенятка забраний з природи, він вже мусить жити в неволі, він спокійно підходить до рук до людей. Як ми його випустимо, він прийде до рук до людей, ми знаємо свідомість наших людей, це попаде або на вила, або на рушницю. Справжньою окрасою звіренця став орлик – білий рицарський кінь, такий, як у казках. Зараз він гордо та спокійно прогулюється територією зоопарку і навіть підходить до людей, аби познайомитися. Втім, його попередні власники вирішили здати скакуна на м'ясокомбінат, бо він уже старий і не зможе тішити око. Однак одна зустріч цих хлопців змінила все. І от, тепер орлик живе у Львові. Коли його загружали на машину, то він взагалі розплакався, ну, бо переважно тварина, коли його грузять на машину, вона думає, що він їде вже на м'ясо. Бо його перед тим історія теж була, тобто він врятований вже два рази, бо перед тим його теж здавали на м'ясо, там десь 4 роки тому. І оцього якраз, оцієї жіночки син, він розплакався, і вони теж зняли його з машини і купили його. Були. Бо там дідусь якийсь продавав цього коня, і тут другий раз. Ми його якраз купили. Разом з орликом до Львова приїхали ще дві кози. Ці леді з характером люблять моркву та яблука, але і ласують їх тільки з рук. Вони заходять двоє собі там на клавіатуру, на монітор, там дивляться, що там. Утримувати тварин – справа не з дешевих. Зараз же усе необхідне для чотирилапих і пернатих працівники купують за власний кошт. Але просять львів'ян про допомогу. На зиму нам… Орлик, ходи, ходи, ходи. Потрібно закупити десь 3 тонни сіна, тобто, щоб прокормити його за цілу зиму. Зараз він ще там до першого приморозку буде пасти, бо в парку є достатньо трави, і він може тут харчуватись. А зимою буде трошки в нас складно, проблемно. Кілька днів тому у звіринці з'явилися нові мешканці. Це 7 щенят, їх знайшли у лісі. І тепер їм потрібна сім'я. Юлія Янішевська, Роман Бучко, «Правда тут». Змагання більярдистів. Кубок України з комбінованої піраміди зібрав 98 спортсменів із різних областей у Львові. Протягом 4 днів визначали найкращих серед чоловіків і жінок. На фінальних іграх турніру побували наші журналісти. Вважають, комбінована піраміда не для жінок. Але вони доводять протилежне. І на Кубку України із 98 учасників 8 жіночої статі. Тут і чемпіонка світу киянка Анна Котляр. Не знаю, чому так говорять. Це моя улюблена гра. Тому що тут не тільки треба забивати, а й думати, куди поставити кулю, щоб ускладнити позицію супернику, як відігратись. Загалом дуже багато нюансів. Не знаю, може це все тому, що я постійно із чоловіками тренуюсь. У фіналі Анна за чемпіонство змагалась із львів'янкою Кариною Вержиковською. Боротьба між спортсменками тривала 5 годин. У підсумку 4-3 і кубок поїхав у Київ. У неї гра більш активна. Якщо я більш позиційно граю, то Каріна, якщо бачить кулю, 100% має її використати. Навіть якщо відсоток влучити невисокий. Мені важко з такими суперниками, бо я не знаю, чого від них чекати. А особливість комбінованої піраміди ось у чому. Великі кулі і вузенькі лузи. Так? Тобто, що сам процес забиття кулі так, є доволі складний. Не так частково важлива комбінаторика, ну, принаймні на аматорському рівні гри, як важливо забивати самі кулі в лузи. Ну, на такому рівні тут грають провідні гравці. У більярді є 3 основних компоненти – кий, крейда і умілі руки спортсмена. Більярдний кий робить майстер на замовлення, але можна і просто купити його в магазині. Але треба обрати такий, що підходив саме тобі. Це важливо. У чоловічому півфіналі зустрілися 2 майстри спорту – житомирянин Юрій Смірнов та представник Луцька Станіслав Тимчинський. Протягом усієї гри удача була на боці Юрія. Він упевнено переміг 5-0. Все ж ключовою стала друга партія, де суперник грубо помилився. Я зумів це використати, тож після цього гра йшла на мою користь. Протягом року спортсмени змагались на обласних турнірах, щоб потрапити на Кубок України. Тут зібрались найкращі більярдисти держави. Турнір проходив за груповою системою з виходом в плей-офф, в Олімпійку. Три гравці з групи виходили в плей-офф.
хороший рівень спортсменів на Кубку України відзначають і самі учасники. Сильний рівень суперників. Особливо у спину дихає дуже потужна молодь. Вона вміє дати відсіч. Я і сам можу вважати себе молодим. Мені всього 20, але юніори та юнаки стрімко ростуть. І за ними майбутнє. У турнірі брали участь більше ніж 30 львів'ян. Серед чоловіків найуспішніше виступив юніор Олександр Лапшин. Він дійшов до 1/4 фіналу. У жіночих кубкових баталіях найкраще із львів'янок зіграла Карина Вержиковська. Вона здобула срібло. Алла Васьковська, Роман Бучко. Правда тут. Ось такими були новини вівторка. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.